приємно, що один музичний гурт, польський гурт «Еней», вони також з перших днів війни дзвонили до нас, допомагали, приймали наших друзів там в Польщі. І наступна пісня – це пісня, яка в народі чомусь вважається народною. Ну, це добре, це комплімент для пісні, але так чи інакше в неї є автори. Ви її дуже добре знаєте, і зараз ми будемо її разом співати. Історія така, 7 років тому назад до нас приїхав гурт «Еней» для того, щоб познайомитися з Україною, познайомитися з козаксистом, з Тарасом Чобоєм, з Положицьким. Ми зустрілися в Гостомелі, в будинку Тараса Чобоя. Ми пили вино, було дуже душевно, і в кінці вечірки, так сором'язливо, хлопці з «Енея» показали чорновик, ескіз пісні, яку вони хотіли оприлюднити. А оскільки українською вони володіють так, як я польською, то нам прийшлось трошки робити правки, і це все виросло в таку спільну творчу роботу, після якої виникла пісня, яка називається Спасибо.
Побачив дуже багато молоді. Молодь, привіт, полков! І я точно знаю, вони знають всі слова. Давайте зробимо так. Балкон починає. Ви приєднуєтесь пізніше, а потім ви. Домовились? Балкон, готові? Ви зрозуміли, що робити? Три, чотири. Там... Дайте зіграти.